Прибирали у кімнаті та ненароком підпалили, стверджують нині студенти. Пожежа розпочалася на третьому поверсі у Кам'янецькому гуртожитку навчально-реабілітаційного соціально-економічного коледжу. Спочатку студенти намагалися загасити вогонь самотужки, а потім викликали надзвичайників. Ми почали воду носити, унетішителі, все це цей. І потім, коли почався дим, ми вже всі почали евакуюватися. Перше, що зробив, замочив футболку, прикрав до обличчя, щоб можна було якось дишати. І бігали по кімнатам, там кричали, що пожежа, розпускатись. Поки прибули рятувальники, вогонь охопив 12 квадратів. Разом з персоналом плану економічного технікуму та працівниками рятувальної служби було проведено евакуацію людей, після чого в складі двох ланок приступили до локалізації та ліквідації пожежі. З будівлі евакуювали 150 студентів. Серед них були хворі на дитячий церебральний параліч та ті, що не могли самостійно пересуватися. Під час пожежі ніхто не постраждав. Тетяна Присикар для інформаційного випуску.